Алло, кума. Привіт, як ти? Як в тебе справи? Ой, та справи добре. Оце стою, не знаю, який зробити мені манікюр сьогодні. Стільки роботи, понімаєш, оце поки вибереш, яким кольором його накрасить. Ой, ну а ти що, так просто чи щось хотіла? Ой, то добре. Слухай, та сьогодні ввечері повинна приїхати свекруха. Ой, ото тобі весело буде. Оце почнеться. Тож, розумієш, а я не хочу, аби вона потім розповідала сусідам, що мене мама нічого не навчила. Коротше, слухай, ти готувала м'ясо по-французьки? Та ну, звісно, що готувала. Дово, слухай, кума, ну скажи, розкажи мені рецепт, я сьогодні ввечері приготую. Все, дякую. Так, з мене пробник парфумів. Да, парфумів, все, давай, побіг. А і ставиш м'ясо в духовку на 200 градусів, тако на годинку півтори. Все. Пробні. Добре, давай, давай, цілую. Горіло.